Про те, що в Харкові захоплено відділення Укрпошти біля станції метро Київська, стало відомо 30 грудня, напередодні Нового року. Місце події було одразу оточено поліцією. Згодом з'ясувалося, в будівлі перебували 11 осіб, серед яких двоє дітей. Чоловік взяв людей у заручники і не висував ніяких вимог. Та протягом декількох годин тримав у напрузі правоохоронців, поки працівники пошти не вирішили власними силами знешкодити чоловіка. Після цього операцію зі звільнення заручників було завершено у лічені хвилини. Захопником виявився місцевий мешканець Володимир Безух, який свого часу навіть балотувався на мера. Суд обрав для нього міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі прокуратура готується передати обвинувачувальний акт до суду. Чекають лише на психіатричну експертизу. З точки зрения следствия, все необходимые следственные действия проведены, все доказательства собраны, мы ожидаем экспертизу, и по результатам экспертизы, если лицо будет признано вменяемым, ему будет объявлено подозрение и дело направлено в суд, если невменяемым, то, соответственно, тоже в суд для определения принудительных мер медицинского характера. За рішенням суду чоловік перебуватиме у СІЗО до 27 лютого, якщо його визнають осудним. Згідно санкції статті захоплення заручників, Безуху загрожує до 15 років позбавлення волі. Марина Ніколаєва, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.